34-ї черги мобілізаційного розгортання Збройних сил України складалася із двох етапів. Перший етап у нас було сплановано проведення з 19 січня по 30 березня і другий етап з 10 лютого по 19 квітня. Наразі четверта черга мобілізації у нас відбулася. Підсумком цього ми можемо стверджувати, що на території Волинської області вона пройшла. В процентному відношенні вона складає у нас 82%, що стосується в цілому по особовому складу, і 60% по техніці національної економіки. Враховуючи помилки попередніх трьох черг мобілізаційного розгортання, четверта черга була відмінною від попередніх в тому, що розпочиналася вона з проведення медичних оглядів, оповіщення збору і проведення медичних оглядів. Подальшому, я кажу, зверталося питання на військово-облікові спеціальності і поставкою мобілізаційних ресурсів не напряму в військові частини, а до навчальних центрів, полігонів. Видано 4 посвідчення військовослужбовцям, всього-навсього з поданих 4. Це безпосередньо військовим комісаріатом, так? Так, військовим комісаріатом за рішенням комісії Міністерства оборони, які приймають такі рішення по поводу надання статусу учасників бойових дій, тільки на 4 чоловік прийшли протоколи. Це з поданих 271 чоловіка. Департаментом соціального захисту розробляється пам'ятка для демобілізованих учасників антитерористичної операції та членам їх сімей. Має вона такий вигляд компактний. Плануємо її довести до кожного демобілізованого. Тут вся інформація, яка може бути їм корисна і з якою періодично звертаються військовозобов'язані або члени їх сімей для того, щоб вирішити те чи інше питання.